Тим часом до нашої студії завітав Владислав Ващенко, сем... сімейний лікар. Доброго раночку, і давайте одразу тільки що дивилися сюжет про українську мову. Знову ж таки, цей закон, який увійшов в силу 16 січня, стосується і лікарів. Так. Як ви ставитесь до цього закону і чи будете його дотримуватися у своїй роботі? Я вже ж буду дотримуватися, тому що я українець я живу на території України, і тому це для мене не закон. Це як. У... Ну як ужендень, прокинутися, і... да одягнутися, вмитися, тобто це не заперечень звичайна, звичайна річ, так це не заперечу. А коли приходять, наприклад, клієнти, пацієнти, які російськомовні, чи просять вони вас перейти на їхню мову? Чи бувають такі взагалі моменти ситуації? Бувають ситуації, коли в сім'ї, наприклад, батьки, так хтось розмовляє російською мовою, хто розмовляє українською мовою, і дитина, чи інші ну, пацієнти. Можуть ну не розуміти мене тоді, щоб вони правильно прийняли мої слова до уваги, так щоб вони правильно лікувалися, я можу перейти на ту мову, яку зручно, хоч англійську. А чи не траплялося конфліктів через мову? Тому що російськомовні зараз е, кажуть, що їх права можливо навіть цим законом десь обмежують. У вашій практиці не було якогось? У мене не було, але до мене пацієнти не приходять, приходять не сваритися, так, а щоб я допоміг. І тому вже тут відбувається конфлікт інтересів, якщо вони будуть сваритися з лікарем, то яку допомогу вони отримують? А так як ми лікарі-психологи, ми намагаємося урегулювати конфлікт і вийти вже. Ви сказали про психологів, і в мене одразу виникло запитання: а чи буває в зв'язку з пандемією? Це як. Людей дуже психологічно нервує постійно. Чи бувають абсурдні звернення до вас? Чи дзвонять, наприклад, там просто паніка у людей, вони не знають, що робити, і а, насправді це проста звичайна там застуда, чи ще щось. Так це дуже частіше виникало ще в перший період часу, так коли був перший карантин. Тому що як тільки е, проговорили СМІ перші симптоми коронавірусу, майже усіх моїх пацієнтів ці симптоми були. Паніка. Так да, тобто була паніка не було ніякої температури, не було інших симптомів, була паніка. Ще є така ситуація, коли е, люди, як би так сказати, е, не те, що переігрують, а дуже ну так сказати, Цьогорій? доцільно доцільно використовують те, що нам кажуть. Наприклад, кажуть, обробляти поверхню, то цю поверхню людина е, так часто починає обробляти, і такими де зрощинами це по що параноїя? вона да це вже так доходить до параної, тому що доходить до того, що е, телефонують і кажуть, я задихаюся. Ну, давайте розбиратися в чому. А там виявляється, що просто на дезрочини виникає серйозна алергічна okay. реакція. А люди вже думають, що в цей момент вони вже захворіли, вони вже 100-500 аналізів зробили, вони вже ПЦР-тест мені присилають. Тобто, оце ось е, е, виникає в чому і паніка, тому що б, е, до багатьох людей ще не дійшло те, що в них потрібен бути щоб сімейний лікар. Це як ну, такий е, добрий лікар. Помічник в домі, так О, який порадник, да? тобто, щоб не панікувати, біжати десь робити якісь тілодвіження, нікому не, не витрачати ні. на це зайві кошти. кошти, так зателефонуйте, спитайте, чи потрібно це, чи доцільно, чи може щось я роблю не так, бо багато дуже психосоматики. А, а якщо вибачали якщо аналізувати початок карантину, який ввели в Україні, і от до теперішнього часу, все таки люди вже пристосувалися і менше панікують, чи все таки панікують, так як і на початку пандемії? Вони вже трошечки пристосувалися, але в такі, знаєте, була як волна. Тобто, спочатку, коли пішла епідемія, кожен пацієнт бачив собі симптоми. Угу. Далі пройшов певний час вони почали телефонувати своїм знайомим, друзям, товаришам. От, і кажуть, ніхто не хворів, значить, це все фейк. Почалося що не дотримання ніяких епіднорм. Що після цього починається хворіти всі товариші, друзі, в них починається інша волна, що це до мене додійде. Uh -huh. І якщо товариш позателефонував, каже: ми там з тобою здоровкались там тиждень тому, а я ПЦР позитивний, все. Пацієнта Кар... паніка, карантин, він біжить, здає ПЦР-тестування. Тобто воно такими волнами йде, і деякі люди, тобто, вони не чують іншого, вони бачать тільки себе, так? І вони, виникає паніка, бо ну, куди не класний канал? Коронавірус померли, коронавірус померли, коронавірус померли. От, тому це така ситуація, яку ми питаємося регулювати, щоб було менше не, тіло двіжень. Зараз усі сконцентровані на коронавірусу. Як ви кажете, всюди по телевізору в інтернеті про це говорять. Люди помирають від цього. Зараз вже січень багато сезонних захворювань, які зараз, от окрім коронавірусу, такі найгостріші захворювання. Зараз є сезонні захворювання. Їх ніхто не відміняє, є ОРВІ, є інші захворювання. Є загострення хронічних захворювань на фоні того, що, наприклад, людина там сидить, забуває приймати пігулки, які назначені лікар довгостроково. Тобто ми не забуваємо те, що інші інфекційні захворювання є. Просто не потрібно плутати і є певні симптоми, щоб не було паніки. Але е, трішечки з е, локдаунами ці сезонні захворювання трішечки знизились. так? Я не буду казати статистику по Україні по Києву. Я бачу статистику по своїм Власне, так. так. От тобто, якщо мінімізували вони десь похід хід до друзів чи в якісь кінотеатри, то звісно є зменшення, але вони є, коли вони є. Ну це позитивна динаміка, насправді. Так, тобто так. локдаун крім того, що притримав трішки пандемію, так само і сезонні захворювання. Але найчастіше все таки які сезонні захворювання? Це ГРВІ звертаються. Да. Так а, наскільки себе можна обезпечити? Що треба робити для профілакти, профілактики, того, щоб не захворіти? Як берегти своїх дітей? Тому що вони дуже рухливі зазвичай і на вулиці постійно хапають холодне повітря, особливо зараз, коли мінус, але прогулянки потрібні. потрібні. Ну, в першу чергу повинно бути вакцинування. Тобто дитину ви тільки можете, так, так сказати, зберегти, тільки якщо буде правильний календар щеплення, проведений з самого дитинства. Далі календар вакцинації, ми ще додаємо сезонний такий, від грипу так, вакцину, От їх є декілька цин, теж ми себе забезпечуємо імунітетом. От. Але прогулянки на свіжому повітрі потрібні. От провітрювання потрібне. Правильне харчування потрібне для дорослих не вживати алкоголь е і не палити це теж потрібно. Тобто, в основному потрібно займатися профілактикою, бо лікування в будь-якому випадку вже допоможуть вам лікарі. А мені ще цікаво, наскільки доцільне загартування і з якого віку його можна починати? Тому що я знаю багато сімей, які з малесенького дітей вже загартовують холодною водою. чи підходить це кожному? Дивіться, це е, в нас є терморегуляція в організмі, що забезпечує наш тепловий обмін так. в організмі, і є адаптації. І кожна людина може адаптуватися до будь-яких температур, чи то високих, чи то низьких. І тому, якщо ви починаєте адаптуватися, ви починаєте повинні з малого. Так? Це відбувається спочатку в повітряні ванни, тобто ви ходите на прохолодне повітря. Угу. Так, потім вже ви можете там трошечки роздягатися в певний е час, на певні е хвилини, коли мінусові температури. Далі починається. Обливання обливання починається із кімнатної температури, понижуючи градус, і потім вже доходити до максимуму, але це поступово потрібно. Якщо це ви хочете зробити дитині, то ви робіть на самому прикладі. Якщо ви це самі робите, так якщо ви самі це робите, то буде все досконало, а не так, як буває, спостерігаєш за картиною, коли в проруб бідну Дуже, дитину. Бідну дитину сують, а батько стоїть кожуха ходіти. Це не являється правильним, бо є стрес. Тобто, дитину треба підготувати, якщо на це. Є потреба. Ну, і, в принципі, це має бути власний прояв, бажання так. не обов'язково, щоб за типоворіти розумієте, Ми е, своїх дітей виховуємо, показуючи, як це потрібно робити, а не заставляючи. Бо нікого заставити ми не можемо в цьому світі. І тому, якщо бачить дитина, що дідусь закаляється, дідусь здоровий, дідусь допомагає бабусі і родині, то він сам буде тягнутися. Йому буде це е, так сказати дуже цікаво. До речі, сьогодні ж свято водохреща. Є така традиція в українців пірнати в ополонку. Як довго до цього треба готуватися, і чим взагалі загрожує е, не без підготовки пірнути в таку е, холодну крижану воду? Це великий стрес для організму. Кожен стрес несе за собою наслідки. Не вділи шапку, промокли ноги, пірнули в оболонку. Все рівно це стрес для організму. Як він зреагує, все буває по-різному. Якщо це зробити під дією алкогольних речовин, це буде ще гірше, бо відбувається спас судин, можна втратити свідомість. Далі до цього потрібно поступово, тобто пірнати до, до Кришні підготовлюватися потрібно. Так? Тобто, це є ну, така сказати духовна настанова, так. так, і ви повинні до цього йти не тільки тілом, але й душею. Але ви ж розумієте, що віра не пови... не, не проявляється і не вимірюється в тому. Як довше ти просидиш в воді, чи підеш чи ні? Ну у нас сьогодні на прямому зв'язку був і рей Свято-Миколаївського собору. Він сказав, що пірнати це не обов'язково обов і ти до церкви да. е взяти води свящину. Ну, багато експертів Від... говорять, що пірнання це така традиція, яка нещодавно виникла, і що це не обов'язково. Тому люди, перед тим як генерати в ополонку, подумайте, чи варто це робити. Це дуже небезпечно, тому що можуть бути різні процеси організму, які ну, не може контролювати не людину. Так, не може контролювати. А якщо пірнаєте, якщо вже ви і е, залізли в воду холодну, то ви йдіть поступово в цей момент, так? І потім окунатися. Ні в коєму випадку не потрібно розбігатися і думати, що я ще спірнув, все буде добре. Цей момент, якщо ви пірнаєте і терморегуляція ще не пройшла через ваше тіло, і різкий перепад температури, ви можете втратити свідомість і тої води вас будуть витягати вже лікарі. Розумієте, тобто до цього потрібно підходити а з поступово розумом. з розумом, і вже якщо ви це робите, то робіть це постійно, не тільки не с. Владислав, у мене запитання. Буквально нещодавно Степанов анонсував, що в середині лютого ми вже отримуємо першу дозу вакцин в Україні від коронавірусу. Чи будете ви давати приклад своїм пацієнтам, чи будете вакцинуватися, чи є довіра до вакцин? І, взагалі, як налаштовані ваші пацієнти? Я думаю, що ви вже неодноразово про це говорили з ними. Ви ж розумієте, насильно я нікому не зможу це зробити. Так. так, якщо, наприклад, я бачу провірені вакцини, я знаю провірені вакцини, які є в нас в календарю щеплення, так які в нас немає календарю щеплення, але я рекомендую пацієнту вакцинуватися. Є перелік деяких захворювань. Тобто я несу за це велику відповідальність. так? З приводу вакцинації все буде залежати ну від самого пацієнта. Ви ж розумієте, якщо була ситуація, коли в нас ніхто не хотів щеплення проводити. Потім став дуже таке категоричне питання. Да що якщо нема вакцину дітей, то ні до якого діть садка, але ні до це ж школи... не діяло в дії. Ну всі знають, що купували просто довідки і дітей. Я знаю, в мене дитина ходила в садочок. Були діти, яких не вакцинували, але вони ходили. Ну, Це проблема вже внутрішня і, так сказати, ну, лікарів, які ну, беруть на себе. відповідальність. відповідальність це, та. Та. Тобто, Чому б було поставлено такий е, великий акцент на це? Тому що вже колективний імунітет знинився дуже дуже малих процентів. Тобто, вже є небезпека. що... Почалися активізувати активізуватися ті захворювання, про які ми вже повинні були забути. Ну у нас в Україні ще й ми знаходимося на такому етапі, що в нас дуже багато інфекційних хвороб, яких би в принципі не мало бути, тому так. що люди не вакцинуються. Але чому у людей така недовіра до вакцин? Є, є європейські вакцини, вот сезонні, наприклад, у ці класичні, які діткам всім роблять до шести років. Чому все таки люди не довіряють вакцині? Це... І В який час це взагалі розпочалося? З чого це Це пропаганда і хтось зах. Хотів виділитись, ви розумієте, проблема в чому виникає? Що всі бачать якусь картинку, але не бачать самої суті. І велика ситуація, що відбувається в тому, в нашому такому менталітеті е, відповідає Тому що була ситуація така, що коли пацієнти зовсім відмовлялися від вакцинації, прийшов момент, коли вони захотіли різко вакцинуватися. Я задав питання, але як хотів вакцинуватися? Щоб це було. На, на бумажці так сказати, так я задав питання: а чого Навіщо? так різко? Да. Тому що ми отримали від нажительства Штати все. І ось я задаю одне питання: по-перше, яку ціну ви виставляєте за здоров'я своєї дитини? Це раз. А друге, чому в США ви їдете і ви вакцинуєтесь, а тут ви це все ну, не робите? Тому що там. Великі закони, штрафи, і ти не получишся. Тобто, в нас в Україні варто за це штрафувати і від, до якоїсь відповідальності про Ну ви розумієте, тобто тут ситуація зараз вже як розділилася. Є пацієнти, в які вакцинуються, так і вони ходять до дитячого садка, і навіть там батьки від всіх там, директора потребують, щоб всі бачили, що є закони вакцинації. І є вже дитячі садки, приватні. Які ну не вакцинуйся, ну то й не вакцинуйся. Ходи. Тобто, ви розумієте, у нас немає такої законодавчої бази, так? Бо ми що не скажемо, не починається заперечування. Тобто, у нас завжди якесь таке відношення відрікання. Розумієте, Тут потрібна політична воля, чи все таки якісь закони конкретні, які будуть змушувати з однієї сторони, ви ж розумієте, для дитини це потрібно закони. Наприклад, от, є такі закони. Якщо, наприклад, та тут і Поль, щоб взяти, рядишком знаходиться, да? якщо ви не вакцинували дитину, тобто лікар вам надсилає поштою письмову відповідь: ви не вакцинували дитину, вам потрібно такий-такий-то срок прийти. Ще раз через місяць висилає. Вже на третє письмо вже приходять люди, які питають: мамо, тато, а ви нормальні? Служба. Да, служба вже приходить. У вас все добре. О, чого це ви не робите? Тобто вони вже приходять і дивляться, а чого це не проводиться. От в цей період, так для дітей, це ще можна якось е, повлияти на законодавчому рівні. Більш дорослих, ну як ви заставите? Ви розумієте? Тут, тут тут уже ситуація відбувається, коли у мене дорослі починають вакцинуватися, коли сусід чи брат чи сват захворіли, і от така ситуація відбувається. Це має бути свідомість людей. Ви ж розумієте, відування. ті ті вакцини, які є вже. Дуже-дуже давно, які вже перевірені, да, вони не хочуть. А що казати про вакцинацію, яка прийде ось зараз? Тим більше, що з'являються новини, от, буквально на днях з Ізраїлю 13 людей отримали вакци... першу дозу вакцини, і в них е, з'явився такий побічний ефект, як параліч обличчя. Е, як взагалі реагувати yeah. на таке? Ви ж розумієте, навіть пацієнти, котрі вибирають вакцинацію, тобто в нас вже демократія, ну, така демократія демократії. Тому що є право вибору. Якщо тобі е, не підходить вакцинація, яка вам предоставила держава, так, ви можете купити за власний кошт хочете Бельгію, хочете Францію. Без питань. Але ситуація в чому відбувається? Я їм кажу, що та Індія, що та Франція, чи Бельгія може дати якісь наслідки. Високу температуру, тобто я все проварюю те, що може. Тобто побічні дії можуть виникати. Це потрібно ну попереджати. Тому ми не знаємо, як тому що організм людини індивідуальний у кожного, розумієте? І хтось на 39 бігає в футбол, грає, да а хтось на 37, 37 вже помирає, розумієте. Це да? я. Тому це все індивідуально. А скажіть, будь ласка, це міф чи не міф, що після вакцинації треба цілий день бути вдома, ні з ким не контактувати і не бути на вулиці? Це міф чи правда? Це просто на фоні того, що стрес відбувається в організмі, так може піднятися висока температура, і організм більш сприятливий до інших захворювань. Ми, наприклад, я там пацієнта, дитину, яку знає, що піде до школи чи до дитячого садка, намагаюся. Десь на три дні щоб він дома присидів, да, да. щоб він присидів, тобто адаптувався і все пішов. Ну і ще в мене таке більш особисте запитання стосовно пандемії, так вона внесла в корективи в нашу роботу. Наскільки ви зайняті? Ви 24 на 7 працюєте? Вам постійно дзвонять і вночі, в день? Як ви з цим справляєтесь? Я розумію, що ви лікар, що ви можливо десь звикли, але бути постійно на зв'язку це складно. Ви розумієте, тобто я вже не один рік працюю з пацієнтами і намагаюся їм донести, що є критичні ситуації, так? коли потрібно зателефонувати, тому що ну, старайся проговорити і неодноразово. Якщо у вас є питання, задавайте питання. Якщо є питання до 9 години будьте так ласкаві. Просто я їм кажу один великий приклад, що яке ви хочете консультативне консультативний висновок лікарю, коли ви телефонуєте в дві години чи в три ночі. Ви думаєте, він зараз вам ну дасть повну так, да так. відповідь? Розумієте? Просто ситуація бувають різні, і пацієнти бувають різні. Для когось це так: О, та що там, я ж так лягаю спати. Ну коли ти за день можеш там прийняти 30 пацієнтів, прийняти 50 дзвінків, то ти додому приходиш. Була ситуація, коли просто зателефонували пацієнти, кажуть: у нас тут така біда, така біда. приїдьте, приїдьте. Я добре, а така ситуація була, ніби я тільки ліг. Я встаю іду, дивлюся три години ночі. Я ж уже пообіцяв. І все, це вирваний був день. Ти вже і працюєш. Але вона була та ситуація була критична, чи? так, чому кожному пацієнту проговорюються, ви розумієте, що краще проговарювати пацієнтам і в СМІ, так? Коли потрібно визивати швидку? коли, взагалі коли потрібно телефонувати сімейному інформування, лікарю? інформування, так. Да. тому що е, що не бачив по телевізору, чуть що телефонувати сімейному лікарю. Чуть що, не що? А якщо у вас висока температура, Б. якщо у вас загальне не якщо ви не це, просто панікуєте, якщо ви не панікуєте, якщо ви не задихаєтесь, тобто це може там почекати і до, до ранку. Ну, Благо, є такі технології, які можна виставити в телефонному режимі, режим сна, і так. в цей момент да, воно приглушує і іноді це спасає. Скажіть, будь ласка, на місцях в лікарнях вистачає зараз всього, вже на тепер вистачає чи не вистачає? Чи ну, все таки є проблемні е, питання, які варто, варто вирішувати? Місць не вистачає. Місць не вистачає. А от стосовно е, як? ну це а, ну, все, що потрібно для лікарів, так, так. ну маски. тому, ну дивіться, держава це, забезпечує ну держава забезпечує так. Тобто, я з лікарями там в будь-якому випадку ми спілкуємося, які в стаціонарах працюють, то вроді би все є так. От ФОПи працюють самі на себе, тобто вони закупляють самі і тільки від них залежить. А є безкоштовні ПЛР-тести, про які часто говорять, що вони на місцях мають бути. Ну вони будуть поступати, тобто не у всіх, але вони будуть. Так. Ну тобто, дивіться ПЛР-тест є у сімейних лікарів, які направляють. Потім ці ПЛР-тести Їдуть до лабораторії, і потім вже результат присилають. Якщо людина не хоче там, чекати такий великий ланцюжок до привала, вона, йде, тривала, і платить вона йде, платить гроші і вона вже сама. Ну тут буває, в основному я навіть не так швидко вони реагують пацієнти, що я не встигаю сказати, зробіть ПЦР тест. Вже в нас там то є, то нема, то, то вже... тобто пацієнти на випередження. Ну і наостанок, чого побажаєте пацієнтам і українцям? Я хочу побажати пацієнтам здоров'я, щоб вони до себе відносились відповідально і до оточуючих, щоб вони берегли себе, не шкодили собі От. і хоч трішечки дослуховувалися до лікарів і до влади. Дякуємо вам, нашим глядачам. Нагадаємо, що в нашій студії був Владислав Ващенко, сімейний лікар. Друзі, дякую за вашу увагу. Та е, не забувайте, що щодня на нашому Ютуб каналі з'являється нова та цікава інформація, яку необхідно обов'язково переглянути, аби бути в курсі усіх подій. А я вам нагадаю, що там є дзвіночок, який, коли ви натиснете, буде сповіщати вас, що вже з'явилось щось нове. Тому підписуйтесь і слідкуйте за нами.